Протягом 3 днів учасники не тільки із Закарпаття, а й за кордону змагаються за титул найкращого джипера. Тут сьогодні драйвово та екстремально. Карпати Трофі – змагання для любителів їзди на позашляховиках, квадроциклах і мотоциклах. Приїхали до нас дуже багато гостей. Це як практично вся Західна Україна, так і венгри, німці. В общій загальна кількість учасників на сьогоднішній момент, рахуючи, якщо по екіпажам, це порядка 42 екіпажів. Перші 2 дні гонок учасники їздили лісом, змагалися у GPS-орієнтуванні. Накрутили екстремали більше 100 кілометрів. Брали спеціалізовані мітки, тобто так називаємо КП. Вони мали координати, до яких треба було доїхати до даної точки, знайти її, виставити автомобіль та сфотографуватися на її фоні. Відтак учасники змагалися на спеціально підготовленій трасі. Тріалс – спеціалізована траса, яка от за моєю спиною. На базі кросової траси нам дозволили зробити для себе такий невеличкий майданчик для випробування позашляховиків та квадроциклів. Любителі такого виду спорту зізнаються, траса середньої складності, однак дуже цікава. Підйоми, болота, повороти. Враження супер. А для переможця змагань організатори підготували дуже корисний приз. Спеціалізовані кубки, тобто такі замовлені. Є призи тільки за перше місце. Тобто за перше місце у нас лебідка. Це доволі коштовний і необхідний кожному джиперу девайс. Люди борються за нього. Цей хлопець найшвидше опанував повну цікавих особливостей трасу. Каже, просто хотів показати добрий результат. А вийшло усе завдяки потужній підтримці і постійним тренуванням. Траса середньої складності. А видно, що вона для мотоциклів розрахована, тобто не для автомобілів, але ми зараз розраховуємо на більш складніший маршрут. Завдяки великій підтримці моїх друзів, скажімо так, постійним тренуванням, напевно, все-таки наполегливій праці з автомобілем, напевно, так і вийшло. Знімальна група М-студіо також поганяла на цій лайтовій трасі, і ви можете тільки уявити, як усе було насправді.